І так, всім привіт, сьогодні ми розглянемо фішечки в After Effects, які ви, скоріш за все, не знали, ніколи не використовували, але вони точно вам допоможуть в майбутньому робити анімацію крутішою, і вони реально дуже корисні. Я тут підготував 10 композицій для кожної фішечки, своя композиція, і покажу, як ними користуватись. Перша – це Interpolation. Ось, для прикладу, якщо в нас є якийсь shape, в мене це еліпс, і якщо його, наприклад, я хочу заанімувати, відкрию position, поставлю будь-де там перший ключ, не знаю, хай буде тут, поставлю другий ключ тут і третій тут. І в мене виходить ось така анімація. Але я хочу, наприклад, щоб вона була плавна по дузі. Я можу просто виділити три ключі, перейти сюди і вибрати тул Convert Vertex Tool. І просто нажати сюди, і в мене з'являться такі штучки, щоб керувати моєю, якби, дугою анімації, і просто вручну налаштувати шлях, по якому моя анімація буде рухатись. Також в цьому випадку, коли я переведу, наприклад, всі ключі, там зроблю певну анімацію, в мене анімація зупиняється на третьому ключі. Але якщо я вдруг не хочу, щоб вона зупинялась, а продовжувала, типу, ну, прямо рухатись, але тут таке би, як на повороті, вона має трошечки приспевільнитись. Я можу виділити середній ключ і з контролом нажати два рази, і в мене появиться такий кругленький ключ, і дивимося, що вийде в цьому випадку. Наша анімація ніби так трошечки приспевільнилась, і далі знов з тою самою швидкістю розпочала рух. Також, якщо я захочу цю анімацію трошки подовжити або сповільнити, я можу вибрати мої ключі, натиснути Alt і з останній ключ просто потягнути вправо або вліво. Типу, це щоб збільшити. І тоді наша анімація буде вже тривати 2 секунди. Друга фішка – це Loop Pass. Тобто, якщо в нас є якась анімація, давайте її зробимо. В мене є rectangle. Я можу його, наприклад, перетворити bezier pass. Заанімувати. Давайте виставимо наші напрямні. Хоч якісь. Ось у нас вийшла така анімація, але ось тут вона закінчується. І якщо я, наприклад, хочу, щоб вона продовжувалась, то треба в наш пас це застосувати певний експрешн. Але цей експрешн діє тільки в випадку, якщо в нас є пас, не до rectangle, там, чи до простої анімації по позишену, там, чи по скейлу, наприклад. Ось беремо цей експрешн і з альтом вставляємо наш пас. І тоді наша анімація продовжиться зацикленою повністю на всю тривалість нашої композиції. Ось бачимо, у нас ключі вже закінчились, але анімація продовжує відбуватись. Наступна фішка – це снеппінг. Ось я включив тут наш грід. Можна тут включити, можна виключити. І, наприклад, якщо я хочу намалювати
рівномірно, не знаю, там, наприклад, якийсь шейп. Беру pen tool і, не знаю, просто от рандомно щось намалюю. Але я хочу, щоб воно було так, типу, рівно. Я тоді включаю цю штучку Snap to Grid і простими рухами я після цього мої основні точки будуть якби причіплятися до нашої сітки. Ось це видно. Дуже зручно, тому що можна малювати прямі геометричні фігури. Наступний дуже зручний інструмент – це скатер. Ось, наприклад, якщо в нас є якийсь шейп, і я на нього хочу, не знаю, додати трошки більше тіні, або додати йому такого більш виду 3D, то я якраз можу використати ефект скатер. Ось, умовно, намалюю будь-який довільний шейп. Додамо на нього блюр. І додамо на нього скатер. Продублюємо наш шейп. І зробимо цей наш шейп. Зробимо альфа-мейт. Простий альфа-мейт. І ще можна додати до нашого скатера такий ефект, як Posterize Time, наприклад, 12 поставити число. Не забуваємо включати ось цю галочку Randomize Every Frame, щоб була анімація, і в нас вийде ось такий прикольний ефект. Наступною зручною такою фічею є пошук по всередині наших шарів. Тобто, наприклад, я хочу знайти там позишн кожного шару. І мені для цього доведеться там, наприклад, взяти отак, виділяти, чи просто виділити всі і нажати позишн. Але якщо я хочу, наприклад, якийсь внутрішній, от, наприклад, тут знайти там десь якийсь fill, color, наприклад, чи там stroke width, я можу просто виділити шари і написати stroke. І мені відразу покаже всі stroke width, в яких шарах воно є, я просто можу його швидко змінити. Наступною крутою фішкою є це, коли можна прикольно вирівнювати текст. Наприклад, якщо я напишу просто там будь-який рандомний текст, то в мене недоступна оця частина вирівнювання в параграфі. Але якщо я просто виберу текст, і натисну лівою кнопкою миші і протягну отаку штуку, в мене з'явиться ніби якби область, де я можу писати свій текст, можу я її змінити. Ось так. І, наприклад, давайте вставлю текст. І просто можна вибрати ось цю штучку, і в мене якби вирівняється все. Бо якщо просто так буде, то текст буде вирівняний по центру. Якщо виділити весь текст і натиснути ось це, то в мене текст якби розтягнеться вправо-вліво, і такий буде прикольний ефект. Наступна функція також дуже зручна. Це, наприклад, от в нас, не знаю, там, наприклад, є якась анімація, чи там, наприклад, от ми заанімували текст. Нам цей шар, наша маска, буде заважати, тому що вона буде створювати... У нас тут і так небагато місця, а, типу, для чого нам просто маска, якою ми не будемо користуватись, вона просто буде, якби, займати місце. Ми можемо натиснути ось сюди,
і потім натиснути ось сюди. І наш шар просто сховається. Ми так можемо так само приховати і наш бекграунд, який ми створили, і більше ми до нього повертатись, скоріш за все, не будемо. Також восьма фіча. Називається ця фіча Collapse Transformation. Умовно, якщо ми додамо наш текст в композицію, зайдемо в композицію, зменшимо трохи розмір, і умовно, якщо ми заанімуємо всередині композиції наш текст, то що буде в основній композиції? Наш текст десь буде ховатись, але деякі бувають випадки, коли потрібно, щоб текст цей було видно. Або, наприклад, якщо взяти так, ми написали якийсь там далі текст, його не видно, і якщо ми перейдемо в основну композицію, якби нам теж його не видно. Але якщо натиснути ось сюди, цей ефект називається Collapse, якраз Transformation, нажимаємо сюди, і нам видно весь текст, що знаходиться в нашій композиції. І також ми повністю бачимо всю анімацію, яка всередині композиції. Дев'ята фішка, яку ви, скоріше за все, точно ніколи не використовували, ви навіть не знаєте про її існування. Це її назва Shape Gradient Tool. Умовно, якщо в нас є якийсь, не знаю, хай буде ельпс, і ми хочемо, наприклад, додати на нього градієнт. Ось ми додали градієнт, але коли ми будемо рухати нашим шейпом, колір буде змінюватись, тому що наша позиція нашого градієнту не приєднана до шейпу. Тому в цьому випадку є такий тул, градієнт Shape Tool. Його можна включити ось тут. Саме ось сюди нажимаєте на Fill, не сюди, а сюди. І ось тут включаєте, наприклад, лінійний градієнт. І в нас появляється отака штучка. Після цього переходимо саме ось сюди. От в мене вже тут, певно, вибрано кілька кольорів. Можна додати ще. Ось, і виходить такий прикольний градієнт, тільки щоб управляти цими кольорами, тут є такі два повзунки. І там, не знаю, можна додати якийсь блюр, щоб прикольно виглядало. Ось, дуже прикольна фіча, тому що коли я буду пересувати мій шейп, мій градієнт буде залишатись на тому самому місці, де і мій шейп. І остання на сьогодні фішка, десята, це текст слідує за маскою. Тобто, якщо в нас є якийсь текст, умовно, я намалюю якусь маску. Саме, щоб намалювати маску, треба виділити текст. І після того малювати маску. От, умовно, хай буде така. Використаємо нашу попередню фішку, це Convert Vertex Tool. І, наприклад, щоб наш текст був такий самий, як наш цей пас, заходимо Text Pass Options, Mask 1. І ми бачимо, що наш текст якби розтягнутий по нашому цьому пасу, по нашій масці. Ми можемо встановити, де початок буде, або там кінець. Можемо розтягнути наш текст. Дуже прикольно, насправді, можна використовувати цю фічу, можна анімувати так прикольно текст по якимось формам. Можна застосовувати не тільки до Pen Tool, а так само можна намалювати, наприклад, там якийсь еліпс, вибрати Pass Options, наприклад, Mask 2. І вже наш текст стане таким, як маска еліпс. На цьому сьогодні це все. Якщо вам це допомогло, сподобалось і ви не знали такі фічі, то поставте лайк, підписуйтесь і до наступного туторіалу.